виказувати підтримку політичному в'язню Юрію Луценку, який утримується під вартою вже 5-й місяць, без належних на то підстав. Ми зібралися, щоб висловити свій протест проти політичних репресій, які стало дуже багато в нашій країні, а не було їх вже дуже давно, із кінця 80-х років. В чому обвинувачують Юрія Луценка? Чому його тримають під вартою? По-перше, тому що він не визнає себе винним. По-друге, тому що він відмовляється відповідати на запитання слідчих щодо себе. По-третє, за те, що він багато друкував статті у пресі і інтерв'ю. Перші дві підстави – це його законні конституційні права. Саме ці підстави йому закидають, і саме це стало те, що він утримується під вартою. Першого взяли під варту 26 грудня, потім на 2 місяці, потім подовжили ще на 2 місяці, а 21 квітня утримання під вартою подовжили до 5 місяців. 22 квітня він об'явив голодування у зв'язку з тим, що інших аргументів він більше немає. Так, я не запитую, чи можна, чи не. Ще один закид був, що він повільно читав свою судову справу. Тому його посадили, щоб він її читав скоріше. Але він її вже прочитав всю, і тим не менше це не зупинило суд для того, щоб ще зупинити його під вартою. Чому це є політичні репресії? Тому що підстава для переслідувань Юрія Луценка є суто політична. Його переслідують, тому що він був і є опонентом цієї влади, тому що він весь час виступає ті незаконні дії, про ті порушення прав людини, які вона вчиняє, про те крадіжство, яке тут розвелося, про інші злочини, про корупцію, про зловживання владою. Саме тому його і посадили за грати, саме тому, щоб не мати його як опонента. Але влада наступає на ті граблі, на які вона завжди наступає. Ці дії тільки прискорюють кількість протестів. І я так бачу, що ці протести будуть ширитися і буде ще більше таких же протестних акцій, буде новий Майдан, і влада неминуче піде на поступ. А Юрія Луценка вона має звільнити, оскільки його тримання під вартою є абсолютно безпідставним. Якщо подивитися на те, в чому його обвинувачують, я уважно прочитав усі 3 постанови про пред'явлення обвинувачення йому у 3 справах, які з'єднали в одну. Як на мене, всі ці обвинувачення є нікчемними. І його обвинувачують в злочинах, яких він не скоював. Його дії не є кримінально караними. От саме тому, що є політичні причини для переслідування. Саме тому, що він перебуває під вартою. Безпідставно. Саме тому він і є політичний в'язень. Є інші політичні процеси в Україні. Це переслідування членів організації «Тризуб» за те, що вони 28 грудня підпіляли голову по груддю Сталіна в Запоріжжі. Їх обвинуватили спочатку в хуліганстві. Весь січень в країні була хвиля арештів, затримань, обшуків, виїмка і так далі, і так далі. В результаті 9 молодих людей були під вартою, тільки нещодавно їх звільнили. Обвинувачення в хуліганстві після протестів громади перекваліфікували на обвинувачення у псуванні майна, у навмисному псуванні майна. Зараз іде суд. Так само є політичними переслідуваннями. Кримінальні справи проти учасників Майдану 2, яким також фактично те, що закидають, вони не скоювали, а ці справи, вони створені для того, щоб налякати людей.